Хочу вам трохи розповісти про свої поплавкові вкорінювачі. Чому я саме такий вид вкорінювання вибрав, а не інший, хоч є багато інших видів. Наприклад, можна вкорінювати у субстракті кокосовому, можливо, у вермикуліті, перліті або у сосновій навіть корі. Дуже гарні результати показують. Але ці всі види вкорінювання мені не підходять лише за одним параметром. За ними треба постійний догляд і щоденний полив. Бо на теплій підлозі дуже швидко субстракти пересихають. І тоді вкорінення не буде. Тому постійно потрібно підтримувати вологість у корі, або у кокосовому субстракті, або у вермикуліті, чи перліті. Можна просто було би поставити черенки у воду. Але проблема у тому, що для вкорінення потрібна не тільки вода, а й кислород. І от саме у зоні повітря і води, оцій верхній сантиметровій зоні, і відбувається вкорінення. А якщо ми в якусь ємкість наливаємо на дно сантиметр води, то знову ж таки потрібен щоденний догляд. Регулярно дивитися і доливати оцей сантиметр води. Ще мінус такого методу на дні доливання – це вода швидко починає бродити. Її треба час від часу змінювати і слідкувати за рівнем води, на відміну від оцього вкорінювача поплавкового. Тут взагалі наливається вода в якусь ємкість до повного, ставиться вкорінювач поплавковий. Я беру нагадування, ставлю на телефоні, що мені неділі за три треба подивитися, як відбувається вкорінення. І більше я до вкорінювача можу навіть не підходити, займатися іншими справами. Ось тут видно, який був рівень води три неділі тому, як я його ставив, цей вкорінювач поплавковий, на вкорінення. І от впав рівень буквально на 1,5 сантиметра. І я жодного разу не доливав води. Це однопоплавковий, точніше, це поплавковий вкорінювач для одновічкових черенків. Одно-двохвічкові, ну, які невеликий мають розмір. Ось такий він має вигляд. Вже от корінчики пустили. Деякі сорти. Це сорт Юпітер. Бачу, пустив. Тут не одночасно встановлені черенки. Як я десь діставав, по мірі діставання того чи іншого сорту, я додавав їх сюди. Тому одні мають корінчики, інші ще не мають. Якщо ж у вас звичайні двох-трьохвічкові, тоді берете більшу ємкість. Якщо менші, нижчу ємкість по висоті. Ось у мене тут є перший такий поплавковий вкорінювач, який я експериментальний робив. Він мені трошки замалий був за розміром. І я зробив більшого, бо не всі черенки сюди вставали. Береться кусок пінопласту, вирізаються отвори в ньому,
Тоді береться якась ємкість, чи от бутилки, прорізаються в дні отвори, щоб вода заходила в ці ємкості, і фіксуються. Ось тут я зафіксував гарячим клеєм. На висоті десь 1 сантиметра від дна пінопласту. Тоді загружаємо свої черенки і ставимо у ємкість з водою. Десь на сантиметр пінопласт іде, погружається в воду. І тому черенок десь приблизно на 1,5-2 сантиметра у воді знаходиться. Я один раз заливаю воду і можу не спостерігати за цим укорінювачем на всьому періоду укорінювання. Не підтримувати рівень води. Буде вода падати у ємкості, випаровуватися, наприклад, чи будуть трошки вживати черенки, і буде поплавок опускатися разом з рівнем води. І тому весь час буде підтримуватися один рівень води у стаканчиках.